Діти, які вижили у страшному ДТП на Городнянщині, почувають себе краще. У понеділок їх перевели із реанімаційного відділення до травматології Чернігівської обласної дитячої лікарні. Нагадаємо, аварія сталася у п'ятницю близько 9 години вечора на трасі між селами Лашуки та Смичин. П'яний водій наїхав на малолітніх дітей. Семирічний хлопчик загинув на місці. Ще двоє, хлопець та дівчинка, у важкому стані потрапили до лікарні. Було встановлено лікарями, що він знаходився в ступені сп'яніння 1,6 проміля. Тобто людина в стані алкогольного сп'яніння скоїла це тяжке ДТП, в якому загинула дитина і двоє отримали тяжкі тілесні ушкодження. Водія одразу затримали. Новозаводський районний суд сьогодні обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі чоловік перебуває у СІЗО. Буквально декілька годин тому суд, розглянувши цю справу, заарештував його і термін перебування під вартою йому назначив. Тобто він знаходиться під вартою, але також суд вніс заставу у сумі 290 тисяч, по якій він може вийти із ІТТ. Також у ході досудового розслідування правоохоронці з'ясовують, чому малолітні діти так пізно знаходились самі на трасі між двома селами.